Вітаю. Доброго дня. Свої вітання. Вітаю. Вітаю, вітаю. Я вас дуже люблю. Сонечка, сьогодні свято велике, молодець. Вітаю вас. Чи Бог озвірний з народи, з тобою дві корови, не маєш тилі гроші, тилі гроші не положила. Марія Чорноброва, чарівочка, ще любала, до ліпиця припадала. Ой, голяна, голяна, добра змога, голяниця. Ой, голяна, голяна. Ісус Україну, Христос, Марія його. Христос народився! Вітаю вас з Різдвом! Братечко! Давайте! Молодці! Братечко! Дякую вам! Христос народився, ангели співають, царя вітають, ні, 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 Це щасть вас, Христос народився. Вітаємо його. Вітаємо вас. Вітаємо. Свята! Дуже дякую вам.